От експерти журналу BBC History провели серед своїх читачів опитування. Із рейтингу 100 жінок, які змінили світ, вони попросили людей обрати двадцятку найвпливовіших панянок за всю історію людства. Тож першу сходинку громада віддала Марії Кюрі. Саме вона стала першим в історії дворазовим лауреатом Нобелівської премії. Слідом за нею в рейтингу найвпливовіших жінок йдуть Роза Паркс, засновниця руху за права чорношкірих у США, та Емелін Панкхерст. Лідер британського руху, який вимагав надати жінкам такі ж виборчі права, які мали чоловіки. Тим часом 6 і 15 місця посіли знані англійки Маргарет Тетчер і принцеса Діана. Опинилася серед двадцятки і Діва Марія. Її люди віддали 12-ту сходинку. Одразу за нею йде письменниця Джейн Остін, а ось мати Тереза стала 20-ю.